тут є такий п'ятачок, одна і теж собака якась ходить отут, от, а потім воно все залишається на пішохідній доріжці. Декілька разів на день черкасець Дмитро Назарчук вигулює свого 4-річного золотистого ретрівера Шері. Розповідає, щоразу бере на прогулянку пакети для прибирання за собакою. У мене от усі кармани, усі буквально кармани зайняті пакетиками, куди я прибираю. От. І мені не дуже також подобається, особливо зимовий період, коли власники своїх улюбленців не прибирають. Прибирає під час прогулянки зі своїм улюбленцем і черкащанка Інна Костенко. Жінка каже, не всі власники собак роблять так само. Ужасно плохо ставлюся. У мене є своя собака, я якщо її вигулюю, то беру з собою пакуночок і збираю за нею. Поки була зима, було це все не видно, було снігом закидано, зараз страшно вийти. А бурю, тому що йдеш, а тут, боже, лі, зараз отець сніг розтаяв. И даже пройти не можна, там, боже, там все везде. У мене теж є собака. У мене теж є собака, намагаюся за нею прибирати. Звісно, заважає, але я вважаю, нам ще потрібно вирішити питання з бездомними собаками. Це ж вигул не тільки домашніх собак, є й бездомні. Двірник Анатолій Марута прибирає свою ділянку щодня. Каже, екскрементів тварин не чіпає. Ви знаєте, за собаками я не прибираю. Воно лишається так, дощ розмиє. Бо це нехай Господь помилує, візок треба з собою возити. Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, ідею щодо встановлення у місті спеціальних баків для прибирання за тваринами схвалюють. Дмитро Назарчук відповідну петицію побачив на сайті міськради. Підтримав відразу. Я за обома руками, бо от прогулюючись з собакою, є така проблема, що я за нею повинен прибрати, але виконати нема де. Я повинен десь 2-3-4 квартали десь нести для того, щоб знайти сміттєвий бак, куди її можна викинути. На сьогодні електронна петиція щодо встановлення баків для прибирання за тваринами набрала 265 голосів містян із необхідних 250. У нас є обмежені терміни, коли ми повинні розгляд петиції передати на нашу сесію, да, Черкаській міській раді депутатам. Якщо депутати вирішать підтримати дану петицію, вирішать, що концептуально потрібно в місті, щоб були розміщені дані баки, то вже тоді департамент ЖКК буде робити відповідно всі прорахунки, рахувати вартість даного проєкту, скільки це буде вартувати, рахувати, де розміщувати потрібно дані бачки і так далі. На сьогодні у Черкасах немає спеціально визначених місць для вигулу собак, говорить Людмила Бордунос. У 2019-му, додає, планують створити два таких за рахунок коштів громадського бюджету. Ходити ж на прогулянку з улюбленцем, каже, можна будь-де. Головне – дотримуватися правил благоустрою. Тримати собаку на повідку, у наморднику та прибирати за ним. Тут недопрацювання трішки йде муніципальної інспекції. Оскільки якби штрафували всіх господарів тварин, які не прибирають за свою собаку, яких вигулюють собаки без намордників, без повідків. Тобто це все прописано в правилах благоустрою. Наталія Кулик, Олександр Кулик, Федір Коцаба. Новини.